Майже 100 років за ґратами на 6. Окупаційні прокурори озвучили, яких вироків хочуть для кримських татар, фігурантів сфабрикованої ялтинської справи про так званий тероризм. У Південному суді російського Ростова сьогодні завершилися дебати сторін. Далі лише останнє слово підсудних і, власне, вирок. Отже, для Енвера Бекірова окупаційна прокуратура вимагає 20,5 років колонії. 20 для Мусліма Алієва, Еміру Сейну Куку і Вадиму Сіруку по 15 років за ґратами, 14,5 Рефату Алімову та 13,5 років Арсену Джепарову. Усіх обвинувачених ялтинців окупанти затримали на початку 2016 року і звинуватили у спробах повалення існуючого в Росії режиму та причетності до забороненої Кремлем організації Хізбут-Тахрір. Адвокати підсудних сподіваються, що російський суд не пристане на пропозицію звинувачення і, зрештою, зважить на те, що в матеріалах справи немає доказів провини їхніх підзахисних. Таке покарання за надуманими звинуваченнями вони називають аж занадто суворим. Возмущает, конечно же, действия прокурора, когда он в своих прениях попросил сумасшедшие сроки для людей, после этого встал и, сославшись на какую-то занятость, покинул судебное заседание, не стал слушать даже прения других участников. Они ни в коем случае не огорчены даже. Они также стойко на своем пути, они также готовы доказывать свою невиновность и считают себя невиновными. Они не совершали ни одного теракта, даже не готовились свергать власть. Все обвинения, которые звучали в обвинительном заключении, не нашли своего подтверждения абсолютно никак и нигде.